Антоні Орчло, проти амністії терористів, проти... Хочу до слова запросити українську громадську партію. Де вже стільки акцій історії України відбулося. Ми зібралися тут для того, що це повністю непрозорий кордон з Росією. Я сьогодні тут, аби не допустити федералізації України, аби не допустити здачі українських інтересів Путіну і московській державі. Я хочу також попросити вас, ці лінії будуть перетнуті. Наш протест приросте у безстроковий. Наш протест уже буде не вимагати не зраджувати в Нормандії чи ще щось, а буде вимагати уже відставки президента, який пішов на державну зраду. Тому, якщо він привезе капітуляцію, то буде Майдан. Іншого не дано. У нас одна країна. Ми приходимо на свідки банків, ті косаки, ті ОСБшники. Нам до лампочки. Якщо умови, які задовільняють Україну, не будуть домовлені, то може початися новий Майдан.